Сьогодні наша країна отримала реально ефективні зміни до судових механізмів, які дозволяють говорити, що у нас буде чесний і справедливий суд. Було запроваджено питання єдиної судової практики, ліквідовано вищі господарські та інші суди, по-новому буде перезагружено Верховний суд. Я хотів би нагадати, що під час голосування в першому читанні за зміни до Конституції наша фракція виступила з критикою запропонованих змін, як такі, що є непоганими, але точно не є ефективними для того, щоб забезпечити чесне і справедливе судочинство. Ми вимагали, щоб було розроблено окремий закон про судоустрій і статус судді, який вирішить ті питання, які зроблять реформу ефективною. Сьогодні ми проголосували закон про судоустрій та статус суддів, проголосували в цілому до змін до Конституції, тому що ми вимагали цього голосування в цілому, виходячи з позиції, що і медіа, і громадяни є свідками того, що і всередині парламенту, і поза його межами знаходяться особи, які впливають на суди і дуже переконливо працюють над тим, щоб все залишилось так, як і воно було. Щоб залишились корупційні схеми, щоб залишились впливи, якими можна буде користатись. Тому вимога Народного фронту була проста – голосування за закон про судоустрій і статус судді має відбутися в цілому до голосування за зміни до Конституції. Так і відбулося, і Народний фронт виконав свою обіцянку підтримати зміни до Конституції, оскільки вони є необхідною складовою для впровадження в дію закону про судоустрій і статус суддів. Наприклад, звільнення суддів за невідповідність їх майна заповненим деклараціям на сьогодні за діючою Конституцією неможливо. Лише нова Конституція відкриває такі можливості. Або ліквідація Вищого господарського, Вищого адміністративного і Вищого цивільного суду. Сьогодні Конституція передбачає їх існування. Та Конституція, яку проголосували, дає можливість їх ліквідувати. Ліквідувати ці рудименти режиму Януковича і Кучми, які були створені для контролю влади над судовою системою. Тому Народний фронт стояв у витоків цієї судової реформи і домігся того, щоб сьогодні відбулося результативне голосування, яке стало дійсно ефективним, а не підміною понять, як часто це трапляється.